получается, концертный спрунт, репетиции не будет вообще. То есть, ну вот, да, снимайте, снимайте. Да, то есть, нема репетиции, чому так от решили там яку песенку, яку ви знаєте, яку може под гитарку, яку під баянчик, то есть, ну, яку разом. Да, да, то есть, вот, вспомните, я вам завчора обещав, що ми поздравимо наші міти з святом, да? Поздравимо. Пацан сказав, пацан зробив. Да. Нам дуже приємно, що з вами дивіться, то і педиці тут, і перший ліцей сьогодні підтримав нашу ідею прийти і поспівати, поздравити місто, і взагалі підняти всім гарний настрій. Всі такі. Університет. Полтавський національний університет, да, і ліцей. Тобто нам дуже приємно, що ви з нами, що ви відкликнулися на нашу, тому що, що соль мінорчик нормально. Попробуємо, так? Так? А, всі ж теж так. Червоно співає. Ти признайся мені, звідки тебе тішаю. Я без тебе всіх. Yeah.